Тетяна Рибар – відома українська письменниця, поетеса, прозаїк та художниця, яка вже понад 20 років присвячує своє життя творчій діяльності. Та останній рік став особливим не тільки для неї, а й для всіх письменників України, зізнається письменниця. Адже війна внесла свої корективи і у її діяльність. Сьогодні у період війни сама війна, вона стає ближчою для кожного з нас, і ми це усвідомлюємо. Ми маємо колосальний травматичний досвід і вона зачепила усі буквально сфери життя. Творча людина надзвичайно вразлива і вона по-різному переживає. А тому і працювати в умовах війни стає не так то і просто. Я знаю людей, знаю письменників, котрі взагалі не можуть писати. Кажуть, жодного слова не написав, поки що не можу. Є письменники, котрі дуже багато працюють, вони видають книжки, вони ведуть щоденники, вони їздять за кордон, несуть українське слово у світ. Окрім своєї творчої діяльності, яка в умовах війни дарує людям надію на краще майбутнє та згуртовує українців, письменники займаються ще однією важливою справою – підтримкою Збройних сил України. Хтось займається волонтерською діяльністю, хтось своєю творчістю збирає кошти на потреби військовим, а хтось вступає в їх ряди, продовжуючи писати зі зброєю в руках. Це є інформаційне волонтерство. Багато письменників живуть за кордоном, які виїхали раніше, і вони зараз теж багато допомагають, теж влаштовують зустрічі на різних майданчиках. Це теж є волонтерство, це є теж там також збираються якісь гроші. Війна вплинула не тільки на поетів та письменників, а й на їх читачів. Трагічні обставини війни наділили людей бажанням повернутися до української літератури. Зараз саме українська книга дуже популярна, вона набирає обертів, люди читають українську книгу, і ми як бібліотека особливо активно пропагуємо українську книгу. Я вважаю, що українська література підвищила свою актуальність під час війни. Вважаю, що вплинула війна на погляд письменників на ситуації в Україні, які відбуваються, на життя. Наші українські видавці, вони дуже активно видають книжки, і вони ці книжки користуються попитом. От я скажу, що, можливо, я сама не дуже багато читала всіх новинок, але я знаю, що в нас є видаються дуже багато різних книжок і про ці відношення з Росією, і про наше історичне минуле. Письменництво завжди було важливим важелем, який спрямовував українську національну свідомість у правильне русло. Тому, читаючи українські книги, українських авторів, ми підтримуємо нашу культурну спадщину, яка навіть в умовах війни, попри всі складнощі, продовжує розвиватися, даруючи нам можливість насолоджуватися творами українського письменництва та наближаючи нашу країну до перемоги.